США готові перекрити кисень Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, у Білому домі вже ухвалено рішення про готовність запровадити дуже болісні санкції проти РФ у разі нового масштабного вторгнення російських військ до України. Сполучені Штати розробили пакет дуже болісних санкцій проти Росії, які здатні завдати руйнівного економічного удару. Я не можу розкривати всі деталі, тому що наразі на фінішній прямій йде робота з узгодження дій між Сполученими Штатами та їхніми європейськими союзниками, і дуже важливо їй не нашкодити. Але принципово, що рішення в Вашингтоні вже ухвалене. США готові застосувати всю потужність своїх економічних і фінансових інструментів, щоб перекрити кисень російській економіці та російським багатіям. Росія також втратить доступ до цілої низки важливих для неї і для її розвитку технологій. Дмитро Кулеба підтвердив, що Сполучені Штати виділили Україні 200 мільйонів доларів додаткової безпекової допомоги. За його словами, США готові і надалі збільшувати обороноздатність України. Йдеться не лише про оборонний пакет у 60 мільйонів доларів, який ми вже отримали в грудні, але й про додаткові обсяги обладнання та оборонної зброї, включно з летальною. Оборонною, але летальною. Сьогодні я також можу підтвердити, що адміністрація Байдена нещодавно схвалила виділення 200 мільйонів доларів додаткової безпекової допомоги Україні. Це збільшує загальний обсяг допомоги США на зміцнення безпеки та оборони нашої держави до 650 мільйонів доларів за 2021 рік. До того ж, Україна має позитивну динаміку у перемовинах про постачання військово-технічної допомоги не лише зі США та Великої Британії, але й з низки інших держав. Сполучені Штати не єдина країна, яка нас в цьому підтримує, і у нас є дуже позитивна динаміка у вирішенні питань військово-технічної допомоги з низкою інших країн. Про Велику Британію ви всі чули, тут вже немає що коментувати, але Сполученими Штатами та Великою Британією перелік країн не обмежується, і я вдячний їм всім. Коментуючи вірогідність вторгнення Росії, Кулеба зазначив, що вона вже в Україні і вже вбиває українських солдатів. А саме військове вторгнення не можна розділяти на велике або маленьке. Росія здатна діяти нелінійно. Але помилки 2014 року не мають права на повторення. І тому ми не сприймемо жодні спроби, якщо вони будуть, наголошую, якщо вони будуть, пояснити Україні, що не треба чогось робити для стримування Росії, тому що це недостатньо велике вторгнення, або це недостатньо доказів, що це саме російські солдати, може це знову там фермери, шахтарі, або взагалі невідомі зелені чоловічки. Все це пройдено. Всі ці уроки історії вже вивчені.